Поліна разом із мамою прийшла до свого лікаря. Час робити одне із планових щеплень. Такі медичні процедури Поліна проходить не вперше. Для чого це, розуміє. Щоб заводити імунітет, треба зробити прививку. Спочатку вимірювання температури, а потім трішки переживань і цукерка. З конфетами не страшно? Страшно. Все одно страшно. Алю, смотри. На мене, на мене, на мене. Мою руку. Вот, плохой герой. А где наш пластырь? Кого клеить? Держать твою? Ёжик, да? Ёжик. Мама Поліни розповіла, вирішили зробити доньці щеплення від пневмококової інфекції – Синфлорікс. Чекати кінця карантину не стали, бо страху не мають. Ця прививка введена в календарний план Європи. Вот. І ми часто боліємо ангіною. І от все-таки вирішили спробувати зробити. Наверное, лучше не каждый месяц антибиотики. Как говорится, человек тянется за любую соломинку. Вот. Лікарка Олена Кондратенко пояснює, робити щеплення, як планові, так і позапланові, під час пандемії безпечно. Спалах будь-якого інфекційного захворювання не має жодного впливу на безпечність чи ефективність вакцинації. У нас зараз є спалах пандемії коронавірусу, але ж кір також є. Грип також є, дифтерія може, на жаль, бути. Правець теж не зарився в землю і він залишився. Пневмо, менінгококи, гемофільні палички, вони залишаються активними. В них немає такого меморандуму. От зараз у нас на планеті коронавірус, а всі інші пішли відпочивати десь на інших планетах. Ні. Проте не варто забувати і про карантинні правила. Щоб зробити маніпуляцію дійсно безпечною та не наражати на ризик медичних працівників. Якщо ми впевнені, що людина добереться до нас автівкою, безпечно або пішки, то сама вакцинація під час карантину, вона жодним чином не відрізняється від вакцинації без карантину. Не відвідувати людні місця, не одягати в людних місцях, якщо вже конче необхідно піти в магазин або на роботу, маску, рукавички, якщо ви збираєтесь торкатись чогось не свого, скажімо так. Щеплення важливо робити як дітям, так і дорослим. Вакцину для профілактики захворювань, що викликані вірусом папіломи, лікарка робить і собі. Мама 10-місячного Євгена, киянка Дар'я, щойно зробила щеплення як собі, так і сину. Каже, пандемія коронавірусу на заваді не стоїть. Не було в думках відкласти через пандемію. Єдине, що ми зробили, ми поїхали в приватний кабінет і там пройшли вакцинацію, просто тому, що не хотіли контактувати з великою кількістю дітей у звичайній поліклініці. Всесвітня організація охорони здоров'я та Міжнародний фонд ЮНІСЕФ не рекомендують скасовувати щеплення під час спалаху коронавірусу. Ми спитали думки перехожих у Дніпрі і відповіді отримали різні. Думаєте, прививка вона не може зашкодити? Ні, я думаю, навпаки. Якщо людина себе почуває в нормі, якщо у неї немає проявів, таких, які б загрожували, варто було б скористатися такою нагодою. Чесно говоря, прививки делать надо, я считаю, но их не нужно делать, наверное, во время карантина, поскольку ты идешь в больницу. В больнице ты не знаешь, кого ты встретишь, там могут быть больные люди, поэтому лучше их, наверное, не делать, воздержаться. Это, наверное, знаете, как дело каждого. То есть вопрос, целесообразно ли это делать в течение этого месяца, если есть возможность это сделать через месяц, через две недели, почему бы это не сделать чуть позже. Единственная проблема может быть, когда человек приходит в поликлинику, либо в больницу, место контактирования, может быть, это будет лишнее именно в данный момент. А вообще прививки однозначно положительные. Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.